прийшла з базару. Платтечко. Отак на жарко. Що я в такому короткому платтечку? Я ходила по продукти, їздила по роботі. Не встигла тільки всюди, куди треба, бо вже 5 вечора. Я не встигла демонтувати влог, тому що Андрій мені подзвонив і сказав: виїжджай! Тому, ну такий знов день вийшов, такий розхлюблений. Беру вузьку тарілку пересипати малинку. Дуже смачну малинку купила. Така ціла велика банка. Ага, сюди все не влізе. За 60 гривень. Я просто її хочу зразу на плоске щось викласти, щоб вона мені не потекла. І Максимко ще поїв трошки, знаєте, такої ціленької малинки. Вона дуже солодка. Вона мені вже так те почала. Бо на вулиці відчуття плюс 30. І все решта. Отак. Бо якщо отак не розкласти, то все, хана малинці. Вона потече. А так вона ще до завтра нормально постоїть. Купила Максиму плавочки такі. Але потім зрозуміла, що вони йому все-таки будуть за широкі. Ціна 130, але була знижка, я купила за 85. Це на плавочки на його вік. Потім я така встала, дивлюсь, всередині резинки нема, вони майже не тягнуться. Тому нащо їх купила? Вони будуть злітати, Максим дуже худенький. І купила інші плавочки. Пішла в інший магазин. І вже купила плавочки, де є шнурочок, який нормально сядуть на талії, і широка відстань для ніжки, бо в Максима ніжки накачені, а талія худенька, і треба, щоб зав'язувалися. Ці коштували 140 гривень, 150 коштує, 140-150. Отак, заперед машинка. Далі молода морквочка, оце от польочок, 22 гривні. Це Максим, він дуже просив морквочку. Сир не купила в тому ж магазині, де я завжди купляю, дуже смачний сирник. Хліб Андрій попросив, бо ми давно хліб не купляли. Хліб купила. І шматок сиру. Ніколи такий сир не брала. Називається Галицький. Це магазин, можливо, у вас є таке в місті, називається Сирні Мандри. В ньому нема таких звичайних сирів, знаєте, сметанковий, бринза, от таке от, що ми звикли, такого нема, таке салямі, кругла ковбаска. От в них є щось таке звичайне, ну, незвичне, французьке, от всяке таке. Далі я знайшла клубничку ще. Я вам попробую, пахне офігенно. Помию. Смачно. Я полуницю цього року мало купляю, тому що вся домашня полуниця і не домашня магазин мені не плеться. От я беру таке сито, сушиту зелень і туди пересипаю, щоб воно провітрювалося. Тому що вона теж вже потекла через те, що стояла в машині. Бо я, знаєте, чуть купила, пішла в машину. Ще чуть купила, знову пішла в машину. Так, я в холодильник, хай. Освіжиться. Я взагалі не знаю, куди ти на базар коливаєш. Без машини, це, напевно, треба купляти таку тележку, яка продається, знаєте, що на базар ходити? Ну, тому що от я купила кілограм помідорів, огірків, абрикосів, все, мені вже важко йти, мені вже це незручно витягати гроші, розраховуватися. Такий, шовковиця. Боже, я знайшла в кого шовковицю. Моя дитина зараз просто от мліє по шовковиці. Я знайшла таку гарненьку. Таку солоденьку, таку неймовірну. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки я знайдала, тому що я дуже багато за що платила. Дуже гарна шовковиця, ви подивіться. Я обожнюю шовковицю, я просто-просто обожнюю. Бо вона така, вона нереальна. Вона така, боже, вона така сочна. Я ніби щось таке нереально їм. Це дуже смачно. Просто бомба. Просто бомба. У нас Максим, коли приходить додому, він знає, що на столі зазвичай стоять.
Мильки, яблучка, персики, абрикоски, або нектаринки, а якась або грушка, або от малинка, черешенька. І він зразу біжить до столу, тільки не миючи рук, він зразу біжить в кухні і щось має схопити. Отак, далі купила абрикоски, теж дуже солодкі, я там пробувала. Мені було важливо, щоб були солодкі. Молоді огірки. Такі малюсінькі, малюсінькі, дуже люблю маленькі огірки, тому що вони дуже солодкі. І купила цукіні і кабачки. Маленькі, знаєте як? А я люблю, я отак люблю розрізати наполовину, діставати середину, тушити. Там, наприклад, з морквочкою, з пастою томатною, додавати багато-багато сиру, начиняти і чуть призапікати, посипати сухарями, знову сир. І тоді ставити, типу, щоб зверху дуло, така спеціальна режим в духовці, щоб скоринка утворювалася. Божественно, в мене це їсть і Максим, і Андрій, і я це можу їсти, їсти, і я вже не можу, я вже готова лопнути, і все одно це їм. Такий прям топовий в нашій сім'ї рецепт, так само, як ота картопля, яку я вам показувала, така кільцями. Це те, що я можу приготувати і буду їсти завжди. Далі, черешенька, 100 гривень кілограм, бачу, теж потекла трохи. Виноградик без кісточок, бо моя дитина дуже любить поки літо. Купляю все, що він їсть, він любить будь-які ягоди. Фрукти – це прям його. Помідори закарпатські з пупочкою. Теж наші любимі. Ну, вони просто найсмачніші, вони такі солодкі, і ти прям відчуваєш, це помідор. Горошок для Максимка, молодий. Я трошки заморожу, трошки Максимка з'їсть, бо він його дуже любить. Забула, як називається. Блін, забула, як називається. Топінамбур? Здається, топінамбур. Дуже смачно, я коли овочі тушу, або от просто швиденько, щоб щось приготувати, я можу просто помідорка, кабачечок, топінамбур, якщо не помиляюся. Чик-чик-чик, не рубала, підтушила 5 хвилин, готово. Баклажани, звичайно, 2. І ще кабачки, такі маленькі, якраз щоб було зручно в духовку ставити, не отакі вигнуті. Все, це все. У нас просто є банани, яблука в нас є. У нас ще багато просто що є, зелень мені дає свекруха. Я таке фрукти, овочі закупила. Я дуже втомилась, тому що після базару я ще поїхала по роботі, після роботи. Я ще поїхала в дитячий магазин, ми йдемо. Я, здається, розказувала в неділю на день народження ввечері, як приїжджаємо. І потрібен подарунок. І я довго вибирала. Потім пішла ще запаковувала, тому що дуже важливо, щоб був запакований подарунок. Це тому, що так приємніше. І так цікавіше. Плюс подружці подарунок мені треба було ще запакувати. Ну коротше, я тільки прийшла, 5-та година. І я йду монтувати влог. Я роблю собі чай. Чи взяти огірки, помити собі сіллю, поїсти. Бо я їла останній раз в 10-й ранку. Малинку буду їсти, все. Прийнято рішення, прийняте. Буду їсти малинку і абрикоски. Дуже смішні. Кажуть, такі великі. Великі трошки попадаються волосянисті, от я два з'їла, один такий волосянистий, інший ні, але дуже, що той дуже солодкий. Let's go! Всім добрий ранок. Якось не подумала вам записати рецепт, але хочу поділитись, бо хто любить баклажани, це дуже смачно. Помити баклажан, потикати його так вилкою, поставити в мікрохвильовку від 7 до 10 хвилин, залежить наскільки він товстенький у вас. Тоді зверху почистити шкірочку, от шкірочка, дати трошки масла, трошки солі і отак ніжечком, вилочкою, отак от його поперерізати. І їсти. І це дуже мега смачно. Це одна з моїх найулюбленіших страв з баклажаном. Просто баклажан з маслом і сіллю. Вчора без камери було, вже не знімала ввечері. Ми ходили в гості. Просто космос смак. А сьогодні продовжую знімати. В нас сьогодні такий самий спекотний день, як вчора. Дід пішов на роботу, бо в нього там проблеми. Ну, що поробиш? Я вже стараюся спокійно сприймати, бо там кожен день проблеми. Я вчора не все встигла зробити, все, що планувала. Але відсотків 40 зробила. 30-40. Потім на ніч у нас була тривога. Ми єлі заснули, тому що дуже довго була тривога. От на Львів знову ракети летіли. І ти, ну, хочеш не хочеш, ти хвилюєшся. А сьогодні такий прекрасний сонячний день, жахливо гарячий, жахливо спекотний. Я сиджу в кухні під кандюком,
Я не можу походити по квартирі, там просто така спека. Зараз доїм, вип'ю кави з сирником вчорашнім, який я купила. Якось роздоблюсь. Будемо щось з Максимом мутити, може гуляти підемо, може що. Буде, якщо щось цікаве цього дня, буду вам ще знімати. У мене от вчора букет квітів мені подарували. Ну, хто? Андрій, звичайно. Хочу трошки переробити квіточки. Для початку треба набрати водичку в колбу. Три колбочки. Набираємо воду. Один. Два. Три. Є. Вставляємо колбочки. Два, три. Є. Тепер треба з цих всіх квітів вибрати найгарніші і вставити в колбочки. Давайте спробуємо цю. Так, це вийшло. Дуже навіть симпатичненько. Трошки треба підправити маленькі квіточки, щоб вони воду діставали. О, дуже навіть гарно. Як ж я кайфую від цієї вази. А в цю вазочку зараз ці квіти просто поставлю. Дуже гарно. Чого ти ж не наліла? Зараз дам тобі рушничок, синку. Зараз тримай рушничок. Ти помив ручки? Да, витирай. Як ти витираєш ручки? Ось так. Ну все. Букетик номер 2. Ось такий вийшов. Як же я люблю ці квіти. Все, цей букет точно лишається тут. А цей... десь сюди. Ох, як я люблю квіти. Ось так. Цей тут, цей тут. Дуже гарні. Навіть не знаю, яким боком розвернути. Вони зі всіх сторін такі гарні. Мені прийшла посилка. Це, здається, книжка, бо мені мала прийти помада, але це явно не помада. Так. Як дістати? Як тебе дістати? А от. Тут дві однакові книжки. Називається «Моя любов». Давайте подивимося, що за книжка. «Моя любов. Видавництво 21-го року». Настав час лягати спати. Мама Зорянчика приголублює його перед сном. «Добраніч, любий мій», каже вона йому. «Скажи, мамусю, ти будеш мене любити все життя?» – запитує Зорянчик. «Ну що ж, я розкажу тобі один секрет», – відповіла мама. «Я люблю тебе, відколи ти з'явився у мене, і навіть любила ще до цього. Я люблю тебе, коли ти це бачиш і коли не бачиш. Я люблю тебе, коли ти робиш, як я, і коли робиш, як хочеш сам. Я люблю тебе, коли ти найгарніший у світі, і коли я бачу тебе таким».
таким. Я люблю тебе, коли ти крокуєш як дорослий, і коли я йду як доросла. А я люблю тебе, коли ти пригортаєшся до мене, і коли бунтуєш. Так, тут багато-багато всього. І це на все життя. Ну, як бачиш, ось такий у мене секрет. Я люблю тебе щодня, і це на все життя. Ось така книжка. Я купила собі, точніше для Максимчика читати йому, і одну в подарунок. Залишу вам посилання. Де купляли? Недорога, щось в районі 150 гривень. Поки Максимко спить, купила піцу. Називається Квадрік. Доставка La Piez. Купила дві, третя була в подарунок. Це 4 сири, груші і горішки. Дуже смачно. Всім добрий ранок. Максимко п'є своє ранкове молочко, інколи п'є шоколадне, інколи просто молочко. Я вчора дуже важко засинала, я до 4-ї не могла заснути, просто мені не закривались очі, тому що я лежала в ліжку. Я навіть лягла сама спати і все одно очі не закривались. Мені було жарко, тривожно. Я не розуміла, як спланувати сьогоднішній ранок. Тому що мені до 11:30 треба зробити стільки всього, що це просто не поміщається. Ні, сонечко, не натискай, мама знімає, мама знімає. Не сварись, будь ласка. Мама зробила тобі молочко? І я хотіла вам сказати, що я би вам зазняла наші збори. Але оскільки в мене розв'язана камера, бо вчора ввечері я про це не подумала, то я просто з вами прощаюсь. І кажу, що наступний влог буде з того, як ми вже відпочивали. Не знаю, що звідти вийде не знімати, бо ми їдемо з батьками. Я не хочу їм створювати дискомфорт, але та й щось я вам зазнімлю. Дякую вам за перегляд цього влогу. Пока-пока. І гарного робочого тижня.